Святе сімейство, немовля Ісус, що відпочиває в яслах, Діва Марія і святий Йосип – головні постаті вертепу. Але в цих сценах зазвичай зображують і інших персонажів – ангелів, волхвів, пастухів і всіляких тварин. А цей вертеп, що в Королівському палаці Мадрида, має і темний бік. Так, це диявол. Складно зрозуміти добро, якщо не поставити на противагу йому зло. Щороку в усій Іспанії з'являються найрізноманітніші вертепи. Цей установлено в Мадридському Королівському палаці. Він охопив 57 квадратних метрів і містить понад 200 фігур. Іспанський король Карлос III привіз деякі з цих статуеток своєму синові ще у 18 столітті. У цьому вертепі фігури трьох різних розмірів – по 30, 40 та 20 сантиметрів. Це створює відчуття перспективи. А в монастирі Лас-де-Скальсас фігури вертепу зробили з гіпсу у 40-х-50-х роках минулого століття. Для декорування використовують багато матеріалів, зокрема мох і корок. Це францисканський монастир 16-го століття. Святий Франциск Асизький – засновник вертепу. Напередодні Різдва 1223 року в нього виникла ідея відтворити сцену з реальними фігурами у гроті. Вертеп у ратуші Мадрида в хронологічному порядку показує сцени до народження Христа, благовіщення Діві Марії пастухам, подорож трьох королів, замок Ірода та втеча Йосипа і Марії з немовлям Ісусом. Це єврейські вертепи з будиночками та фігурами. Скульптор моделював їх одну за одною з опаленої глини, покриваючи олійними фарбами. Ці вертепи приваблюють багато відвідувачів, не лише місцевих мешканців, а й туристів. Щороку в місті складають маршрути з 30 вертепів у різних церквах іспанської столиці, зокрема в соборі Альмудена та Королівському монастирі Санта Ісабель. Також їх встановлюють у культурних центрах та інших місцях, таких як Мерія Мадрида і Музей Америки.